Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва культури. В нашому випадку це огірок СВ4097. Також має бути зазначено, що це огірок типу «Корнішон», «Партія», кількість насіння в упаковці та що дане насіння оброблене. З іншої сторони зазначено партія, дата пакування, кінцевий термін придатності, назва культури, кількість насіння в упаковці, те, що насіння оброблене тірамом та відповідає вимогам стандарту ДСТУ. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.